Національний реєстр рекордів України визначив трійку міст, в яких зареєстровано найбільше перемог за минулий рік. Зокрема, Одеська область вийшла на позицію бронзового лідера, посівши третє місце після Києва та Дніпра. Окрім Одеси, активністю відзначилися Доброслав, Нерубайський, Чорноморськ та Любашівка. Так, за 2021 рік на Одещині зареєстрували 29 рекордів, а у Київській та Дніпропетровській областях – 190 та 30 рекордів відповідно. Серед рекордів в Одеському регіоні фіксували наймасовіший заплив у морі на байдарках та саббордах до дня народження Одеси, найбільшу карту України із різних сортів ковбасної нарізки в Любашівці, національний рекорд України у номінації «Найбільша площа прапора України розширена парашутистом у повітрі», найбільший рукописний цитатник на фестивалі «Зелена хвиля» в Одесі та найбільший різдвяний штолен в Одеському кафедральному соборі Святого Павла. Зазначу, усього за 2021 рік національний реєстр рекордів зареєстрував 584 національних, міжнародних, світових та регіональних першостей.